Днем Незалежності країну. Ми продовжуємо спостерігати за відзначенням Дня відновлення української незалежності, за тими подіями, які сьогодні відбуваються в Києві, та й не тільки, тому що по регіонах теж багато цікавенького чого підготували. Нагадаю, що самісінького ранку ми мали трансляцію із Майдану Незалежності, де відбувалася Хода Гідності, яку організовував Офіс Президента, бачили всі ті події. Також ми чекаємо трансляцію, буквально вже хвилин 10-15, покажемо наживо і бачимо, що люди вже збираються біля університету Шевченка, центрального корпусу, в середмісті столиці, де відбуватиметься марш до Дня Незалежності. Його організовують різні ветеранські спільноти. Очікують до 10 тисяч людей. Бачимо, що багатенько людей зібралося. Анонсувалося, що ніяких партійних символів не має бути на цій акції, лише національні стяги і інші символи нашої держави. Отож, будемо в етері наживо все це розповідати. Також, якщо повертатися до вранішніх подій, то маємо ще один день пам'ятний, який будемо відзначати, тому що чого він стосується, власне, який це день буде, давайте послухаємо. Сьогодні тут присутні родини загиблих військовослужбовців та учасників добровольчих формувань. З метою гідного шанування їх пам'яті мною підписано указ про встановлення Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, за суверенітет та територіальну цілісність України та відзначення його щорічно 29 серпня. Тож 29 серпня тепер день пам'яті загиблих військовослужбовців. Це дуже важливий день. Його вперше ось таку ініціативу побачили ми з боку Офісу Президента і самого Володимира Зеленського. Відповідний указ вже підписаний. Політичний експерт Дмитро Васильєв у нас у гостях. Доброго дня вам. З Днем Незалежності. Дякую. Взаємно. І, по-перше, які враження маєте від вранішніх подій, тобто від тієї трансляції? Думаю, спостерігали за тим, що відбувалося на Майдані Незалежності. Що можете сказати, як ви характеризуєте? Така ваша думка. Ви знаєте, картинка створила відчуття того, що сьогодні є надзвичайно важливе свято. Вона світла, вона об'єднуюча, тому що вона об'єднувала різні міста України однією тою самою подією. Тобто це була квінтенсенція всієї країни в одній картинці. І я вважаю, що це дуже добре. Я вважаю, що дуже непогана промова президента України, яка і об'єднює, і показує історичну цілісність країни, її історичну перспективу в минулому і з дуже чітким баченням, що майбутнє має бути світлим. І, відповідно, з дуже чіткою позицією про те, що в Україні має наступити мир, і ми до цього йдемо. Тобто я вважаю, що це була дуже правильна подія і добре сформована, як така, непогана картинка для народу України. От День Незалежності, День відновлення Незалежності, кожен обирає для себе формулювання. Це той день, коли мають українці об'єднуватися. Я не хочу казати, що ми маємо зараз якусь протилежну ситуацію, але все складається до не зовсім такого. Ми маємо два заходи. Тобто один захід – Офіс Президента організовує, інший – ветеранська спільнота. Ми побачили, що не всі президенти були на Майдані Незалежності. Про що це говорить? Що ми на День Незалежності не змогли домовитися, пане? Це говорить про те, що поки що не змогли домовитися. Я думаю, це була звичайна і абсолютно природна реакція людей, які зараз збираються на Марш Гідності, коли вони почули, що не буде військового параду. Але те, що відбувалося зараз на Майдані, фактично це була присутність наших військових, це була Збройні Сили України, це були вчителі, лікарі, це був народ України. І якщо би від президента вони почули посили, що буде саме це на Майдані Незалежності, то я думаю, що не було б тої реакції, яка зараз буде реалізована в цьому Марші Гідності. Я вважаю, що це дві події, які все рівно так або інакше поєднуються. Тому що те, що відбувалося буквально годину назад, це святкова подія.
Те, що буде відбуватися зараз із маршем гідності, це пригадування загиблих, це день пам'яті тим, хто віддав своє життя за незалежність України і колись, і особливо недавно на цій війні, яка продовжується і ще йде на сході України. Власне, я нагадую, що буквально через 10 хвилин марш захисників України будемо транслювати наживо. Це той захід, який організовують ветеранські спільноти. Але ж як вирішувати далі цю ситуацію? Тобто, і чи вона потребує вирішення? Я думаю, що вона буде продовжена абсолютно природньо. Я думаю, що український народ не має іншого шансу, як до об'єднання. І так або інакше, я думаю, що протягом наступного року, і цього року, і наступного року будуть відбуватися необхідні об'єднуючі дії, які забезпечать те, що там 24 серпня 2020 року буде визначатися як загальнодержавне святкування, де всі будуть об'єднані в одному святі. І я не вважаю, що, до речі, цей марш гідності, який зараз буде відбуватися від Тараса Шевченка, від пам'ятника Тараса Шевченка. Хода гідності президентська, марш захисників вітчизни. Марш захисників. От бачите, я вже об'єднюю ці дві події. Вони для мене абсолютно... Така сама ситуація в мене зранку була. Вони для мене абсолютно об'єднані і поєднані. Тому що ми є один народ, в якого правда сили ніким завойовано ще не було. От зараз повернемось до обговорення. Просто зараз покажемо вам пряму трансляцію з початку маршу захисників вітчизни. Бачимо, що України, точніше, вони зараз рушили колоною. Можемо більшу трішки картинку показати. От бачите, що зараз під національними стягами з квітами, очевидно, будуть ставити ці квіти як символ пам'яті до меморіалів у вишиванках, в національному одязі з портретами загиблих. Ця хода вирушає, бачимо, від парку Шевченка в центрі столиці, буде рухатися до Майдану Незалежності Хрещатиком. Бачу, що все-таки немає партійних символів, наскільки видно з цієї картинки. Є прапори військових формувань, українських добровольчих формувань. І ось розпочинається вже, власне, ця подія. Трошки про саму подію, сам рух колони. 11:30 старт, тобто бачимо, останні приготування вже йдуть. Потім буде рух відбуватися до Басарабської площі. Хто не знає, це центр столиці. Потім з Басарабської площі буде рух далі по Хрещатику, центральній київській вулиці. І вже після того всі завершиться ця хода на Майдані Незалежності. Що нам там обіцяють? Обіцяють нам там шикування колони і виконання гімну саме на Майдані Незалежності. От бачимо якраз, спостерігаю, дуже багато військових, до речі, з тої картинки, що ми бачимо. Вітають їх аплодисментами військових. Ну і така атмосфера вшанування, мабуть, я не знаю, святам таким. Кожен своє знайде в цій картинці. Добре, будемо спостерігати за цими подіями обов'язково. Нагадаю, що у нас у гостях Дмитро Васильєв, політичний експерт, і продовжуємо наше обговорення. От ви зачепили тему того, як розвивалися події з парадом, не парадом. Я добре пам'ятаю той день, бо ми якраз були тоді на прес-конференції в офісі президента. Там інша тема, там коли з'ясовували стосунки Богдан і Кличко публічно. Але поміж тим, в кінці самого цього брифінгу Богдан витягнув листочок і зачитав оце от звернення, я не знаю, як це правильно назвати, де оголосили, що не буде ніякого параду, там відбуватиметься хода гідності, таке інше. Потім події розвивалися так, що було якесь спілкування, формальне, неформальне, з ветеранськими організаціями, не домовилися. Але ж в Офісі президента першовизначально заявляли про те, що ніяких таких елементів параду не буде. Але зрештою був. Це про що? Ну, я вважаю, що це був парад. Я вважаю, що це був парад просто без військової техніки. Тому що все ж таки були вишукані військові строї. І військових, і десантно-штурмових батальйонів. Трансляцію можемо побачити, скільки людей вже зібралося біля університету Шевченка. Тобто не берусь оцінювати, але принаймні про 10 тисяч заявляють. Ні, ну це чудово. Я вважаю, що це все ж таки продовження тої події, яка має відбуватися сьогодні. Тобто ми святкуємо День Незалежності. І для мене, як для громадянина України, те, що відбувалося зараз на Майдані, і те, що зараз відбувається біля
Тараса Шевченка, ну це є одне те ж саме. Це є одна подія, це святкування Дня Незалежності. Те, що президент в своїй промові, президент Зеленський, заявив про те, що 29 серпня від сьогодні буде святкуватися або відзначатися, точніше, як День захисників вітчизни, які загинули, захищаючи нашу вітчизну, це важливо, тому що це якраз те, що відбувається зараз біля Тараса Шевченка, біля університету Шевченка, пам'ятника Тараса Шевченка, це якраз вшанування в тому числі тих, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину. І зараз, в наші дні, і в минувшину, коли ми відстоювали Україну як незалежну країну і сьогодні незалежну державу. І це поєднані події. Бачимо, що військових, до речі, доволі багато. Формують такі спеціальні колони. Теж буде це схоже, очевидно, на такий своєрідний парад, наскільки ми розуміємо. Чудово. Я думаю, що сьогодні формується насправді надзвичайно важлива традиція. Тобто є щось святкове, яке відбувається на Майдані Незалежності, те, що відзначається державою за участі президента України, і є те, що відбувається громадськими активістами, військовими, ті, хто є зараз в резерві, які йдуть ходою і пригадують тих, хто загинули на фронтах, захищаючи нашу країну, нашу державу. Добре, давайте все-таки до питання повернемося, то, яке ми обговорювали. Чому змінювалась риторика Офісу президента? Тепер давайте до того, що відбувалося. Ми, до речі, не чули нічого конкретного від президента. Так. На рахунок цього параду. Ми чули тільки від глави його адміністрації. Ну і фактично це була позиція від команди Зеленського. Продовжуючи, ми розуміємо, продовжуючи, що це від команди Зеленського, то це самого Зеленського. Насправді те, що ми почули від президента Зеленського, це те, що ми почули сьогодні. Я вважаю, що його посили були абсолютно правильні. Єдине, чого я не почув в його промові, це нашого орієнтиру на європейське майбутнє, ЄС та НАТО. Хотілося б це чути, тому що ми насправді європейська країна, і цей вектор є надзвичайно важливий. Я думаю, що без цього вектору і важко досягнути миру, про що наполягав і акцентував президент Зеленський. Тому від президента Зеленського ми сьогодні почули, що насправді важливо і що планувалося. Це добре. Але те, що команда зробила заяву, яка була потім відреагована таким чином, що люди не зрозуміли, як це без військового параду, як це без вшанування наших захисників, і створили якусь окрему подію, ну це значить, що на рівні глави Офісу президента, заступників глави Офісу президента, не було нормальної чіткої проявленої позиції і не було нормальних перемовин з тими ж громадськими організаціями по відзначенні, святкуванні цієї дати, саме цією військовою частиною щодо захисників вітчизни. І це якраз недопрацювання адміністрації. І сподіваюся, що це просто недоліки того, що немає досвіду достатньо. І що наступного року все буде абсолютно нормально і адекватно і від президента, і від його офісу, що не буде створювати таких реакцій, які би протиставляли громадянську активність і, скажімо, позицію держави в особленні президента. Тому я сподіваюся, що всі взяли свою руку, особливо президент, тому що насправді президент мав сказати свою позицію напередодні. Я думаю, що він мав би прийти до цих громадських організацій, з ними провести перемовини і запропонувати спільно провести цю подію. Як ви вважаєте, чи є розуміння в Офісі президента, в самого Зеленського, що це величезна когорта українського суспільства? Це сотні тисяч людей, ветеранів, які репрезентативні, яких представляють зараз їхні представники, грубо кажучи, ці громадські організації на цьому марші. І більше того, це активна частина суспільства, з яким доведеться рахуватися, з якими доведеться домовлятися. Є таке розуміння? Те, що ми побачили сьогодні на Майдані Незалежності, те, що ми почули від президента, і те, що ми побачили в його зверненні до військових, в нагородженні, в його промові, якраз говорить про те, що в команді президента Зеленського і в самого президента Зеленського це розуміння є. Інша справа, що воно поки що в стадії формування.
І не було чіткого розуміння, от як до цього правильно підходити. І саме від того є такі от реакції незрозумілості. І є роз'єднання двох подій, які насправді поєднані. І те, що відбувалося на Майдані, те, що ми зараз спостерігаємо біля університету Шевченка. А те, що президент в своїй промові сказав про 29 серпня, як тепер офіційна дата відзначення пам'яті наших захисників, які загинули, захищаючи Україну, це якраз говорить про те, що і президент Зеленський, і в його команді це вже дуже добре розуміють, що це є та когорда, на якій насправді тримається держава і її майбутнє. Якщо подивитися, порівняти картинки, як ви вважаєте, вони доволі по-різному виглядають насправді, ті, які відбували, така картинка, яку зранку ми бачили, і та зараз, за якою принаймні зараз ми спостерігаємо. Там були співаки з фонограмами, таке більше шоу якесь зроблене. Тут, очевидно, я не знаю точно, що відбуватиметься, тобто нам анонсовано тільки хода, ніяких виступів, нічого не буде. Тобто це якісь трошки різні підходи, чи як це назвати? Ну, звісно, що це різні підходи. Чому? Тому що те, що відбувалося на Майдані, ну, це офіційна подія. Офіційна подія, яка організована, яка має телевізійну трансляцію, яка робилася як, ну, така особлива телевізійна трансляція. І це, ну, це фактично є парад. Да? Тобто парад як офіційна репрезентативна частина святкування сьогоднішньої дати, 24 серпня. А те, що ми зараз спостерігаємо біля університету Шевченка, це вияв внутрішньої позиції громадян України, які захищали нашу батьківщину, військових, резервістів, активістів, які прийшли, які своєю появою з прапорами в військовій формі показують своє ставлення до держави, до сьогоднішньої дати і до того, що вони в будь-який момент готові захистити нашу державу. Це хода переконання в тому, що Україна є незалежна і тільки від нас залежить, як ми зможемо захищати цю незалежність. Дивіться, таке питання, доволі воно таке трепетне. Якщо говорити про дві події і порівняти цифри людей, які прийшли на ту подію чи на іншу. Очевидно, таке порівняння буде. І вже по картинках, хто спостерігав за обидвом процесами, бачить, де більше людей зібралося. Тут доречне рівняння кількістю людьми, підтримкою чи ні? Ну, з точки зору статистики і з точки зору журналістики, я вважаю, що так. Це потрібно порівнювати, це потрібно показувати, це потрібно підкреслювати. Це важливо насамперед, на мій погляд, для президента Зеленського і для його офісу. Що вони мають зрозуміти, що вони зробили щось неправильно. Вони виправлялися по ходу і зробили дуже правильну подію на Майдані Незалежності. Але вони не доробили її до кінця, тому що насправді завдання, їхнє завдання полягало в тому, що ці дві події потрібно було об'єднувати. Україна єдина. Правильний посил від президента Зеленського – ми різні, але ми єдині як країна. І от ця різність, вона має поєднуватися, тому що іншого шляху, як об'єднувати Україну, немає. І, на мій погляд, це не тільки було завдання президента Зеленського, це також було завдання президента Порошенка. Мені видається, що президент Порошенка мав зробити дуже багато правильних кроків для того, щоб об'єднувати зусилля по об'єднанню України, українського народу разом з президентом Зеленським. Давайте це так, їхнє обопільне завдання. Трішки подивимось, спостерігаємо за тим, що відбувається, як готують. І вже очевидно, я так бачу, що хода йде, аплодисментами всі її зустрічають.
Отож, хода триває. Бачимо, що все доволі організовано по областях. Військові з нагородами, з бойовими прапорами, з національними стягами. Всі крокують, йдуть центральними вулицями столиці. Чимало бачимо, що зібралося українців, які хочуть підтримати їх, які зустрічають їх аплодисментами і проведжають. Також кричать різноманітні вигуки, які головний серед них – дякуємо. Подяка військовим. Такий от меседж від маршу ветеранів, маршу захисників України. До нього обов'язково ми повертатимемося. І в цей день ми говоримо про об'єднання. І от був один захід, на який теж варто звернути увагу, де зібралися представники різних релігійних організацій, в яких була одна мета, тобто це підтримка України, це молебень за Україну, були абсолютно різні представники різних релігій, конфесій. Давайте подивимося, як це було. Дякуємо тобі за дар нашої вільної, незалежної, соборної української держави, за дар свободи для нашого народу. Благаємо тебе, Господи, пошли нам мужність нашого князя Володимира, мудрість князя Ярослава, смирення і братолюбство святих страстотерців Бориса і Міва. Така от подія. Нагадаю, що Дмитро Васильов у нас у гостях, політичний експерт. Самісінького ранку відбувалося це. Це от символ нинішнього дня, як вважаєте, взагалі таке єднання? Хоча ми бачимо, що з політиків там теж були представники лише однієї політичної сили, але все ж таки зібрались представники абсолютно різних конфесій. І рабин, і католицький священик, греко-католицький, мусульманська спільнота, православні всі. І також протестанти, християни. Я вважаю, що це дуже добра подія. Ну, слухайте, зранку, коли прокинулися, треба помолитися. І це правильно. А тим паче, коли свято Дня Незалежності, і це спільна молитва за Україну. Я вважаю, що це також, ну, знаєте, таке поступове формування якоїсь традиції, яка має бути завжди в Україні. Треба починати з молитви в День Незалежності, спільної молитви за Україну. Ну, і в цьому треба продовжувати. Релігія вкладається, очевидно. Так, треба далі йти зі святкуваннями на Майдані. І, можливо, дійсно, далі треба йти з ходою. З ходою ветеранів, які захищали Україну і продовжують її захищати. Тому я думаю, що це поступове формування тої традиції, яке вибудовує майбутню картинку кожного 24 серпня. От як Різдво, ми чітко розуміємо, що відбувається на Різдво. От як Пасха, ми чітко розуміємо, що відбувається на Пасху. Точно так же, я думаю, що зараз вибудовується поступова традиція 24 серпня, коли ми чітко будемо розуміти, от як складається день 24 серпня для України, для кожного українця. Як він складається? Ми разом з святкуванням не маємо забувати, відзначенням, не маємо забувати про ті події, які важливі для України. Ми за ними спостерігаємо. Сьогодні ми читали зведення штабу операції Об'єднаних сил про те, що обстріли є. І ми завжди в ефірах наголошуємо, що ми не маємо забувати про тему війни, яка триває. Тобто ми не маємо там скараскуватися чи казати, як ми усталі, чи як ми втомилися, і все інше. Також сьогодні G7 збирається на з'їзд, представники великих країн, які раніше була G8, Росію звідти витурили через анексію Криму. Тепер лунають різноманітні заяви про те, що давайте повертати. Там американський президент каже, що не проти, бо там, не знаю, Путін нібито досолив його попереднику, того його і вигнали. Інші країни, які входять в цю організацію, мають іншу думку. Німеччина, Британія, Канада дуже різко відповіла на такий пасаж США, сказали, що це неприпустимо. Франція теж і нашим, і вашим, то зустрічається з Путіним, тепер каже, що ні-ні-ні, не будемо повертати в G8. Що це означає, як нам на такі заяви реагувати? А головне, що це в перспективі може дійти до чого? Ну, спершу давайте щодо обстрілів. В своїй промові президент Зеленський, він якраз почав з СМС.
СМС від Генштабу, який повідомляє про те, скільки було обстрілів і скільки є втрат. Тому це якраз позиція, яка говорить про те, що ми не втомлюємося, ми завжди готові захищати країну, і ми розуміємо, що йде війна. І це дуже добре, що президент Зеленський це проявляє і в своїй промові, і в своїй позиції. Тому що це абсолютно українська позиція, яка говорить про захист наших державних інтересів, суверенітету і цілісності нашої країни. Це добре. Далі точно та ж сама позиція звучить в цих спробах, намаганнях Росії повернутися до Великої Вісімки, яка є насправді Великою Сімкою. І була і сьогодні, до речі, заява від Держдепу Сполучених Штатів Америки, яка сказала про те, що спершу Росія має попроситися назад. Але якщо попроситься, то вона має виконати ті речі, за які Росія якраз витрули із G, із Великої Вісімки. А це Крим і це Донбас, це війна на Донбасі. Тому дуже добре, що є позиція і наших інших партнерів, які є частиною Великої Сімки, це і Великобританія, і Німеччина, і Канада. Дуже добре, що президент Зеленський проводив переговори із лідерами цих країн. Дуже добре, що президент Зеленський проводив перемовини з Дональдом Туском, лідером європейської спільноти, якраз говорячи про необхідність виконання Росії всіх зобов'язань щодо цілісності і суверенітету України і закінчення війни. І тільки тоді мова може йти про там можливість, потенційну можливість повернення Росії до якраз спільноти цивілізованих країн. Тому що Росія не цивілізована країна, вона веде себе не цивілізовано. Тому я думаю, що міжнародна спільнота буде стояти на захисті інтересів, ідеалів і цінностей як Європи, так і цивілізованого світу. І всякі розмови про там повернення Росії до Великої Вісімки – це тільки розмови. Добре, ми зараз повернемося знову до трансляції маршу захисників вітчизни. Поспостерігаємо, як змінилась там ситуація, скільки там людей прийшло, чи збільшується їх, як колона рухається. Давайте поспостерігаємо за цим маршем також. Тож триває марш захисників вітчизни в середмісті столиці, захисників України, точніше, перепрошую, так він офіційно називається. І вже крокують Хрещатиком. Розтягнулася колона на кількасот метрів, відповідно, кількома вулицями вони крокують зараз. І зупиняться військові на Майдані Незалежності, там хода завершиться. Якщо говорити про час, то триватиме вона приблизно, знову ж таки, це розрахунок, до 12:40. Далі має відбутися шикування колони, після цього виконання гімну, і це буде вже кінець маршу. Бачимо, що крокують дуже багато військових. По боках вулиць прийшли підтримати їх українці, кияни, гості столиці. Зустрічають всіх аплодисментами, вигуки «дякую» постійно лунають, як знак вдячності українським захисникам. За цим спостерігаємо. Обов'язково трансляція також буде. Нагадаю, що Дмитро Васильєв у нас у гостях, політичний експерт. І ми продовжуємо говорити теж про важливі теми, які ми не можемо забувати. На тлі зустрічей Макрона з Путіним, на тлі того таких заяв і намагання повернути з боку Сполучених Штатів, з боку Трампа Росію до G8, була заява, що одна дуже важлива і тривожна від заступниці міністра закордонних справ Олени Дзеркаль. Пані Дзеркаль заявила про те, що можливе скасування санкцій. Україні не вдасться отримати ті санкції, які є. Наскільки вірогідним такий варіант розвитку події, на вашу думку, і чи є запобіжники? Тобто, ми розуміємо, що є певне стратегічне планування з боку політики, з боку державної влади. Треба передбачити цей момент і якось йому протидіяти. Чи є вже це планування? Українська позиція має бути абсолютно суб'єктизована. Тобто, Україна має показувати свою чітку позицію щодо Росії і вести постійне спілкування з нашими міжнародними партнерами, що не можна знімати санкції з Росії до тих пір, поки не зняті причини, за якими ці санкції були накладені. Це перше. Друге. Українська позиція завжди має бути проактивною. Ми не можемо чекати тільки на якусь реакцію, причому запізнену реакцію. Поки що у президента Зеленського, поки що у його міжнародної служби ця реакція запізнена. І насправді, що є негативним новим явищем, це те, що про Україну почали знову говорити без України. Коли Макрон спілкувався з Путіним про Україну, але України там немає.
коли йдуть якісь обговорення на рівні з Сполученими Штатами, але України там немає. Про Україну завжди потрібно говорити за присутності України. Якісь рішення щодо України мають бути завжди тільки за присутності України. І це має бути чітка позиція президента Зеленського, тому що він є відповідальним за країну, він є відповідальним за міжнародну політику. Якщо цієї позиції не буде, то дійсно за Україну будуть вирішувати без неї. Ну і щодо санкцій, дійсно, голос України вже не буде мати жодного значення. Я сподіваюся, що слова пані Зеркаль – це якраз, ну такий, знаєте, передавання цієї інформації до Офісу президента Зеленського, щоб там люди оттямилися. І розуміли, що ну, в даній ситуації Україна має показувати свою чітку суб'єктивну позицію. Нічого не може бути вирішено про Україну без України, без участі України. Я сподіваюся, що це ну, тільки в цьому сенс заяви пані Зеркаль. Якщо говорити про ті меседжі, які ми почули повідомлення від Володимира Зеленського, він завжди в своїй політиці акцентує на тому, що ми йдемо до миру. А оці перемовини в Парижі, на вашу думку, по-перше, чи можуть вони бути таким першим кроком до цього, до якогось такого процесу припинення війни? Який це мир? Тобто ми розуміємо, що мир буває різним. І третє, це таке комплексне, мабуть, питання буде, даруйте за широкість думки. Останніми днями говорять про обмін, можливо, який може відбутися, що це наслідок тих перемовин, які відбувалися, чи то в Парижі, чи то напряму між Володимиром Зеленським і Путіним. Можемо тільки припускати, це комплекс таких подій, комплекс, тобто процес уже запустився чи ні? Ну, виглядає на те, що процес перемовин триває, але до чого він призведе, ми поки що не розуміємо. Тому що дійсно говорять про обмін полоненими 33-33. І пані Москалько була в Києві. Ми чуємо про те, що дійсно Росію може повернути до Великої Вісімки, тому що ведуться якісь перемовини, і начебто Росія має піти на якісь поступки. А чи Росія піде на поступки щодо Криму? Ну, це є величезне запитання. Адже з Великої Вісімки її якраз забрали саме в тому числі тому, що був Крим. Тому ну, я думаю, що ведуться перемовини, які можуть призвести до миру, тому що ну, так або інакше люба війна, коли закінчується миром. Але який це буде мир для України, оце зараз є надзвичайно велика історична відповідальність президента Зеленського, його офісу і нової української влади. Тому що ну, історія не простить. Якщо це буде мир, за рахунок наших територій і мир за рахунок інтересів майбутнього України саме європейського. Тому що якщо ми втратимо європейське майбутнє, ну, тоді такий мир Україні не потрібен. Україні потрібно воювати за європейське майбутнє і відстоювати наші європейські інтереси. Політичний експерт Дмитро Васильєв нас у гостях. Дякую вам за розмову, дякую за ваші думки. Триває марш захисників України. Його трансляцію наживо також можете спостерігати на нашому YouTube-каналі. Там повністю все транслюється, все можете побачити. Поки що в ефірі 5-го каналу невеличка пауза. Після того побачимося і зустрінемося о 12-й. Дивіться новини. Марш захисників України триває в середмісті столиці. Бачимо, що військові і звичайні українці, цивільні крокують центром столиці, Хрещатиком зараз на цей момент. Колона розтягнулася на кількасот метрів. Чимало людей прийшло, щоб підтримати цей марш. За очікуваннями і сподіваннями організаторів мало прийти 10 тисяч учасників. Бачимо, що картина така багата, картинка багата на учасників без політичної символіки, лише під українськими стягами, стягами різноманітних військових підрозділів, добровольчих батальйонів, які оборонили Україну в російсько-українській війні. Все це ми бачимо, будемо обов'язково повертатись до трансляції цієї, адже о 12:40 мають прийти вишикуватися колони з військових, з ветеранів на Майдані Незалежності, там спільно виконати гімн, і це буде завершення маршу. Про все це будемо також ми говорити.
пам'яті. Нагадаю, що самісінького ранку відбувалася хода гідності, яку організовували в офісі президента. Зокрема, режисером виступав Алан Бадоєв. Різноманіття всього ми побачили тоді. Такий мирний лейтмотив цього заходу відбувався. І, як зазначили наші кореспонденти, не вельми людно було там, на Майдані Незалежності. І трапився ще один інцидент. Давайте зараз послухаємо, що ж, власне, відбулося там, на Майдані. Я була в списках, я прийшла, в мене син Андрій загинув. Він був медиком в штурмовому батальйоні «Айдар». В 14-му році він загинув. У мене прапор був з собою. На ньому нічого не написано, тільки пожелання хлопців, це по смерті сина було написано. Мені з цим прапором не пустили. Вони мені сказали, що я повинна лишити цей прапор і пройти. Я не лишу цей прапор. Під цим прапором загинула моя дитина. А зараз піду на другий марш, там, де мені буде зручно. Це було радіо «Свобода», і вони спілкувалися з пані, яку не пропустили на цей марш, мати загиблого медика військового. Будемо спостерігати за подіями цього дня. Нагадаю, що у нас у гостях політичний експерт Дмитро Васильєв. І ми продовжуємо бесіду в студії. Отакий випадок перекристався, ми не могли про нього не розповісти. Водночас ми розуміємо, що певний відбиток такі випадки накладають на загал враження від тих подій, які відбувалися. Які висновки мають зробити організатори подій? Ну, це абсолютно неприпустима історія. Я не розумію, чому не пускати мату, коли у неї є прапор України. І тим паче, коли вони підписані героями, які гинули, захищаючи нашу країну. Якщо дійсно це просто персональна якась недолугість якоїсь окремої людини, яка є охоронцем, ну, це неприпустимо. Він має бути показаний, відповідно, і Україні, журналістам, і має пояснити свій вчинок. Тому що я переконаний, що такі люди мають бути покарані, просто адміністративно покарані відповідною службою. Це неприпустимо, і тим паче неприпустимо, щоб матір героя, яка прийшла на надзвичайно велике свято, за яке загинув, за незалежність, загинув її син, ну, не можна, щоб вона йшла з цього свята з такими відчуттями, з такими думками, як зараз ми почули. Ну, і можемо порівняти по тих трансляціях, яких ми бачили, тобто, що відбувалося зранку, що відбувається зараз. Тоді була хода гідності, зараз марш захисників України. Що більше схоже, можливо, на парад? Чи варто такими категоріями мислити? Знаєте, я вважаю, взагалі зараз формується якась надзвичайно важлива традиція 24 серпня. Тому що має бути святкова частина, яка є під егідою держави. Те, що відбувалося на Майдані, те, що є за участі президента, і те, що ми бачимо як надзвичайно таку потужну державну картинку для всієї України. І настільки ж важлива потужна державна картинка – це марш захисників. Тобто я вважаю, що взагалі це дуже непогано, те, що ми сьогодні спостерігали вранці, це є молитва за Україну. Зранку прокинувся, треба помолитися за Україну. Далі є особливе відзначення цього святкування на Майдані Незалежності. А далі є всенародна хода в Києві, в інших містах України, в селах, селищах, коли захисники йдуть маршем, їх вітають громадяни і дякують за те, що вони захищали своєю кров'ю, хтось життям, нашу країну і її незалежність. Зараз подивимося на екрани, побачимо трансляцію ми із Майданом Незалежності, бачимо, що вже колони є там, вже такий завершальний етап маршу захисників України. Давайте поспостерігаємо, що зараз там відбувається, яка атмосфера, скільки людей прийшло. Дивимося трансляцію. Тож ми бачимо, що зараз відбувається на Хрещатику та Майдані Незалежності. Там триває марш захисників України. Як кажуть організатори, зібралося близько 15 тисяч людей. Серед них бачимо дуже багато військових з українськими стягами. Бачимо представників родин загиблих Небесної Сотні. Бачимо представників волонтерської спільноти. По боках вулиці спостерігають за усім прихожі, кияни, гості столиці, які аплодують. Вигуки «Дякую» ще раз ми чуємо. І
о 12:40 має завершитися ця подія шикування, виконанням гімну. Все це в етері наживо будемо показувати. Політичний експерт Дмитро Васильов. Продовжуємо обговорення на важливих тем у нашому ефірі. Якщо говорити про тему, якою ми торкалися, зняття санкцій з Російської Федерації і обмін полонених, який можливий. На вашу думку, наскільки він ворогідний? Тому що говорять уже активно, от останні два дні принаймні. Вчора так звана уповноважена, якщо можна так говорити, з прав людини російська була в Україні, пані Москалькова. Людмила Денісова, уповноважена Верховної Ради з прав людини, наскільки ми розуміємо, в Росію літала. Чи зараз перебуває, мусимо уточнювати інформацію, знову ж таки, маємо таку рвану інформацію. Тобто процес уже на фінальній якійсь стадії, як вважаєте? Виглядає так, що на фінальній стадії, що є якісь домовленості. Ми розуміємо, що і під час спілкування французького президента із російським президентом також велася мова про звільнення наших заручників. І те, що дійсно Москалькова була тут і говорила про те, що зараз ведеться надзвичайно важлива робота, виглядає на те, що 33/33 обмін нашими полоненими, наших українських полонених на російських, він абсолютно реальний. І також надихає інформація про те, що 5 дуже важливих українців, про яких дуже багато говорилося протягом останніх декількох років, також були відвезені до спеціального місця в Москві. І виглядає на те, що, до речі, серед них є дуже хворі люди, які потребують медичного обслуговування буквально зараз для того, щоб зберегти їхнє здоров'я і життя, до речі. І було б дуже добре, щоб до кінця літа вони все ж таки були передані в Україні, в свої сім'ї, і кому потрібно було надано необхідну медичну допомогу. Просто так Путін нічого не робитиме. І очевидно, щось взамін він просить. Що це може бути? Я думаю, що мова йде про повернення до «вісімки», і мова йде про зняття якихось санкцій. Я думаю, що на цьому наполягає Путін, і саме до того йде. Але чи зможе він домовитися про повернення до «вісімки», чи зможе він домовитися про те, щоб всі санкції були зняті, я думаю, що ні. Я думаю, що буде поступки в якихось санкціях, це перше. А друге, можливо, ті санкції, які ще мали ввести проти Російської Федерації, можливо, якісь із цих санкцій будуть зняті. На мій погляд, можуть бути зняті якісь санкції не проти держави Росії, а проти якихось персоналів, які представляє держава Росія. От якщо будуть зняті санкції з якихось персоналів, я думаю, це також буде добре для Путіна, тому що фактично він зацікавлений в економічній діяльності цих людей, тому що це також впливає на його економічну діяльність персональну. Громадське повідомляє цікаву новину, наздогін нашій розмові. Зокрема, спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер, він перебуває в Україні. Він був, наскільки я розумію, на урочистостях з нагоди Дня Незалежності. І він заявив, що сподівається на швидкий обмін полоненими. Зокрема, його пряма мова. Я знаю, що для президента України дуже важливо повернути додому всіх, насамперед моряків. Сподіваюся, що найближчим часом зможу також поспілкуватися з паном Сурковим, зустрітися з ним. Дуже сподіваюся, що обмін відбудеться. Це була цитата. Бачимо, що поки що теж такі загальнені, розмиті, без часових прив'язок фрази Ів Волкера. Але це означає, що заговорили, значить процес іде. Знаєш, що процес іде, що він абсолютно вірогідний, і будемо сподіватися, що так, і наші моряки, і інші полонені, які потребують нашої і уваги, і допомоги, вони будуть все ж таки в Україні. Подальші кроки, які можуть бути, тому що сценарії різні, там прихильники... Подальші, я думаю, що другий крок важливий – це розширення нормандського формату. Це все ж таки присутність Сполучених Штатів Америки, я думаю, що в особі Курта Волкера, в цьому розширеному форматі, там. І, можливо, навіть представника Великої Британії. Але я думаю, що якщо навіть просто це буде розширення до Курта Волкера, це вже буде величезний крок. Тому що, зрештою, це також буде повертати нас до питання Будапештського меморандуму. Тому що країни, які є відповідальними за збереження цілісності і захисту цілісності і суверенітету України, вони мають бути в перемовинах як гаранти нашої безпеки за тим меморандумом, який був підписаний, коли Україна відмовлялася від ядерної зброї. Зрозуміло. Якщо говорити, в принципі, про перемовний процес, то наскільки на нього є сподівання? Тобто маємо мінський процес, здається, позавчора відбувалося засідання, боюсь помилитися, новин – нуль.
Маємо там нормандський формат, який збирається, ніяк не збирається. Окей, розшириться нормандський формат. І що? Коли розшириться нормандський формат, це може додавати більш потужної позиції захисту України і українських позицій. Чому? Тому що все ж таки Курт Волкер і Сполучені Штати Америки достатньо артикулятивні. І я думаю, що ця позиція буде набагато більш сильною. Тому що все ж таки, дійсно, коли ми спостерігаємо там за позицією Франції, вона може бути досить гнучкою. Тобто вона може бути і як на користь України, так і на користь Російської Федерації. Захищати інтереси Російської Федерації, тому що це може бути вигідно Франції на теперішньому етапі. Ми розуміємо, що Ангела Меркель потроху вже буде віддавати свою посаду в майбутньому новому керівництву, і це також послабшує позицію. Але якщо Америка буде тут, все рівно який представник, але особливо, якщо буде спеціальний представник Вашингтону, Держдепу, Курт Волкер в цій групі, це буде говорити про надзвичайно сильну і категоричну позицію, яка буде захищати інтереси України. І я думаю, це на користь України. Добре, ми скоро продовжимо нашу бесіду. Також спостерігаємо ми за Майданом Незалежності, марш захисників України вже на фінальному етапі. Як він завершуватиметься, обов'язково дізнаватиметесь в ефірі наживо. Поки що невеличка пауза, після того повертаємось. Марш захисників України крокує Хрещатиком та Майданом Незалежності, дійсно вже на фініші. Зокрема, декілька фактів про те, що скільки людей прийшло, зокрема, за словами організаторів, спочатку очікували 10 тисяч, зараз лунають заяви про те, що прийшло близько 15 тисяч людей. Представлено 20 областей, як кажуть організатори маршу, доволі все добре організовано, тобто бачимо, що йдуть колонами, вже бачимо дуже людно на Майдані Незалежності, дуже багато військових, чимало прийшло підтримати їх і подякувати звичайних українців, киян, гостей столиці, багато підрозділів військових, які представлені тут, зокрема, називається і полк Азов, і 131-ша бригада, різноманіття різних військових підрозділів, добровольчих батальйонів, які пізніше влилися до Збройних сил України. Також прийшли, за словами організаторів, і представники, і сім'ї полеглих героїв, сім'ї поранених і самі поранені майданівці, представники родин Небесної Сотні, тобто дуже багато різноманіття представлено людей на Майдані, і ми очікуємо такого фінального акорду виконання гімну, але бачимо, що зараз трясеться, наприклад, з Хрещатику, це бачу позад Басарабський ринок, це означає, що ще трошки довше затягнеться сама хода, тому що дуже багато наголошує учасників. От бачимо на самому початку Майдану ще чимало людей, які ще мають, на самому початку Хрещатику, які цією вулицею ще мають дійти до Майдану Незалежності. Все це в нашому ефірі будете дізнаватися. Ну, а ми ж повертаємось до нашого обговорення. Дмитро Васильєв, політичний експерт у нас у гостях. І говоримо далі про ті події. Ми говорили про те, які можуть бути подальші кроки. Тобто це зняття санкцій можливе. І просто чим це може завершитися, грубо кажучи. Тобто ми можемо дійти дійсно до миру, чи ми можемо дійти до того, що Путін буде в виграші, а війна в тому вигляді, яка вона є, далі продовжуватиметься. Чи тут прогнозувати так далеко важко? Ну, це важко прогнозувати, тому що позиція України насправді тільки виробляється. Ми бачили затяжні або не зовсім правильні реакції і президента, і президентського офісу на ті чи інші події, які відбувалися на сході України і в міжнародних перемовинах навколо України. І ми бачимо, що дійсно з'явилися прецеденти, коли рішення по Україні обговорювалися, я не кажу приймалося, але обговорювалися без участі України. І це якраз, я думаю, що давало дуже багато поганих натяків президенту Зеленського, що він має діяти більш проактивно, швидко і з чіткою проявленою позицією України. Я думаю, що він робить швидкі висновки і сподівається, що він і його офіс будуть робити все можливе для того, щоб, перше, була суб'єктна позиція України завжди присутня на всіх перемовинах щодо України. Тобто принцип жодних домовленостей, жодних обговорень навіть по Україні не має бути без участі України. Це перше. Друге, позиція України чітка і зрозуміла. Суверенітет і територіальна цілісність. Україна має бути повернутий Крим.
І всі терористи, російські війська мають піти з території Донбасу, з окупованої території Донбасу. Тому це позиція дуже чітка і зрозуміла. І тільки тоді, коли у нас є мир і коли у нас повернуті наші території, Росія може сподіватися на відміну санкцій і на прийняття до цивілізованих організацій, такі як там Сімка чи Вісімка, або навіть і мова має йти про її обмеження участі у Великій двадцятці. Але є інші процеси, які окремо в законі прописані, спеціальному дії, яку відтерміновують, тобто там всякі на окупованих територіях, маю на увазі, там процеси, які стосуватимуться там якісь народні міліції, там вибори, все таке інше. Цей процес теж буде запущений, тому що от попередня Верховна Рада, попереднього скликання, вона відтерміновувала дію цього закону. Ми пам'ятаємо, в яких обставинах голосувався цей закон, правильно це чи неправильно, думки різні. Але чи візьметься новий парламент відтерміновувати закон, не впроваджувати його, чи все-таки це теж якийсь певний етап? Тому що, наголошую, знову ж таки, коли кажуть народна, якась там міліція, вибори, яка вона може бути, які вони можуть бути вибори, коли там росіяни присутні? Ну, про це і мова. І я сподіваюся, що і новий парламент, і зрештою новий президент Зеленський, він має розуміти, що це дорога на якраз не захист, а навпаки, на послаблення позиції України. І не може не бути якоїсь там особливої території всередині України. Тому що ну, це значить, що це буде російська територія з російськими інтересами, яка буде впливати на всю Україну. І ну, насправді робити прецедент абсолютної несправедливості щодо інших регіонів. Ну, чому один регіон якимось чином має відрізнятися від інших? У нас є суверенна унітарна республіка Україна. І все має відповідати єдиним правилом для всіх. Є реформа децентралізації. За цією реформою на базовий рівень громади надається набагато більше повноважень, набагато більше бюджетних ресурсів, саме для того, щоб держава, як сервісна організація, була ближче до кожної людини, яка живе все рівно, чи вона в Києві живе, чи в якомусь віддаленому гірському селі. І це є принцип, за якою має розвиватися успішна Європейська унітарна республіка України. Давайте поглянемо зараз знову, що відбувається на Майдані, подивимося трансляцію наживо, якою там ситуація є, чи вже завершальний цей етап, як рухаються колони, дивимося. Зустрічаємо! Бачимо така атмосфера в центрі столиці, вже практично весь Майдан Незалежності заповнений людьми. Ми бачимо заклики вже організаторів попросити людей трошечки відійти, бо бойові підрозділи не наміщуються вже на Майдані Незалежності, які прийшли туди. Різноманіття, до речі, цих бойових підрозділів дуже багато військових, прапори, національні. Знову ж таки, акцентую на тому, що це за видимими якимись ознаками, за прапорами, це за лозунгами, це не політична акція. Якраз був заклик організаторів не брати з собою жодної політичної символіки. Боліки з того тої трансляції, що я зараз бачу, очевидно, що дотримались ці прийшли на цю пропозицію. Учасники не прийшли з різноманіттям якихось політичних лозунгів чи прапорів. Будемо обов'язково ще транслювати наживо з центру столиці марш захисників України. Дмитро Васильєв, продовжуємо з ним бесіду. Пане Дмитре, повертаємося вже до самого маршу. Самі організатори вже кажуть, що перевершили в марш їхні сподівання, очікували 10 тисяч, перед тим заявляли, здається, про 8 тисяч, можу помилятися, зараз кажуть про 15. Візуально бачимо, що може багато, більше. Так, може навіть і більше. Не берусь рахувати, бо не експерт з цього. Які ваші вже враження? Починали ми розмову з вражень про ранкові події, тепер про теперішні. Ні, я надзвичайно щасливий, що це є. Тому що, ну, перше, я вже казав про те, що мені видається, це формування нової української традиції, яким має бути 24 серпня. Що відбувається вранку? Вранці – це молитва за Україну. Що відбувається далі? Це державне святкування на Майдані, офіційне державне святкування. І далі, що відбувається, це марш захисників України скрізь. І в Києві, і в інших містах України, і в інших селищах. Тобто, мені видається, це дійсно нова традиція, яка має відбуватися. Це перше. Друге, те, що ми зараз бачимо, я думаю, це дуже добра картинка для Офісу Президента і для самого Президента Зеленського. Вони мають розуміти, з яким народом вони мають справу. Я думаю, що Президент Зеленський це усвідомлює. Але його Офіс має дуже чітко розуміти, що не має бути ніяких помилок. Тому що, насправді, те, що ми зараз бачимо, це реакція захисників вітчизни, людей, яка відбулася саме тому, що було сказано, що не буде військового параду. Ну як так?
в День Незалежності, який ми відстоювали на фронті і продовжуємо відстоювати на фронті, не може такого бути, щоб не було військового параду. Тому це нормальна реакція, яка, на мій погляд, також непогано формує цю нову традицію, але показує Офісу Президента, що помилок, які відбулися на рівні там Офісу, от жодного разу не мають повторюватися в майбутнє. Угу. Зрозуміло. Ми пригадуємо заяви артистів, які виступали, зокрема, зранку. Вони говорили про те, що це буде такий, я зараз говорю про президентську цю подію, тобто хода гідності. Вони говорили про те, що цьогоріч в центрі подій всіх буде людина, не техніка. От як це зрозуміти, що вони хотіли цим сказати? Тобто, і друге, мені здається, що в центрі події людина була на обох маршах, чи не так? Я думаю, що так. В центрі була людина, але мені здається, все ж таки кожна людина, яка була на Майдані Незалежності, яка була поряд, у усіх в центрі для кожного серця була все ж таки Україна. Це є неймовірна цінність для кожного з нас. Те, що у нас є наша держава, те, що у нас є наша країна, яка є незалежна. І знову ж таки, повертаючись до ідеї Офісу Президента, що вони хотіли дійсно без техніки показати в центрі людину, це непогана ідея. Не? Тому що там були військові, яких нагороджували, там були мати і дружина загиблого вояка, яким також вручали відзнаку. Там були вчителі, медики, діти. І це є надзвичайно важливо, тому що це головне, заради чого нам потрібно відстоювати нашу державу, відстоювати нашу незалежність. Заради людини і заради майбутнього кожного окремого громадянина України. Якого взагалі вважаєте, якщо брати президента Зеленського і військо українське, які в них взаємовідносини, скажімо так? Тому що думки від експертів лунають різні. Може? На мій погляд, вони зараз на стадії формування. Я думаю, що військо якось пристосовується до нового головнокомандувача, і новий головнокомандувач, ну, якимось чином вживається в свою нову роль. Очевидно, що для кожного нового президента, який вперше стає президентом, ну, той тягар нової відповідальності, в тому числі за наше військо і за відстоювання наших рубежів, відстоювання цілісності і суверенітету нашої держави, це величезна відповідальність. І людина має цьому вчитися. Я думаю, що кожен президент цьому вчився, у кожного президента були свої якісь такі особливі виклики. І якщо ми пригадуємо у президента Кравчука, це ядерна зброя. Якщо ми пригадуємо президента Кучму, це Тузла. Якщо ми пригадуємо президента Ющенка, це грузинські події, коли дуже чітко було зрозуміло, що такі ж події можуть відбуватися в Україні. Ми розуміємо, який тягар був у президента Порошенка, всі його 5 років президентської каденції, коли просто треба було відстояти країну, захистити її честь, достоїнство і суверенітет. І я думаю, що ці ж виклики нікуди не пішли. Вони також залишаються у президента Зеленського. І, на жаль, все-таки попереду. Треба стояти насторожі і треба захищати нашу країну. Частково ви вже відповідали на це запитання, але я все-таки уточню. Як ви бачите далі? От відбулися, відзначили ми 24 серпня, День відновлення незалежності України. І потім ж залишається ветеранський рух, залишається президент, який ми маємо. І хто має зробити перший крок, можливо? І чи мають вони сісти якось все це обговорити? Президент. Президент має робити перший крок, він має показати лідерську позицію. Лідерська позиція завжди заключається в тому, що перший найважчий крок має зробити лідер. Те, що президентський офіс і ветеранський рух не домовилися про об'єднання зусиль по відсвяткуванню Дня Незалежності 24 числа сьогодні, це якраз недолік Офісу Президента. Але президент мав відчути, що щось не відбувається, що щось відбувається не так, і мав зробити свій перший крок. Він мав сам прийти до ветеранів, до ветеранського руху і запропонувати об'єднати зусилля до святкування єдиного нашого свята, яке стосується кожного громадянина всієї нації, всієї України, День Незалежності. Ну і на загал, чи можна якось порівнювати, наприклад, торік, як відбувалося відзначення, і цьогоріч?
Ну, звісно, ми можемо порівнювати, тому що ми пам'ятаємо, що було у 18-му році, ми бачимо, що відбувається зараз. І, ну, відповідно, це різні події, тому що тоді це була техніка, тоді це були літаки, танки, ракетоносії. Тобто це був показ зброї, обороноздатності країни. Зараз все ж таки дійсно акцент на людях, але я сподіваюся, що в майбутньому дійсно з цією формованою новою традиції буде ну, підсилення ролі тої техніки, яка дозволяє сучасному інноваційному війську перемагати в нових, в тому числі гібридних війнах. Добре, ми будемо обов'язково спостерігати за тим, що відбувається на Майдані Незалежності. Бачимо, що колони вже поступово заповнюють в весь Майдан. Очікуємо також виконання гімну. Це буде фінальний акорд маршу захисників України. Бачимо, що вже трошки от, таймінг подій анонсувалося, в якому проміжку, що відбуватиметься, вже трішки змістився. І будемо обов'язково спостерігати за тим, що далі відбуватиметься. І, власне, про ті наслідки, які ми матимемо. Також хочеться поговорити ще про привітання, про приємне на сам кінець. Як нас вітали за кордону, були такі для галочки, дещо привітання, так просто привітали сухим фактом, все були дуже оригінальні. Там британці відзначилися виконанням там зачитування віршів українською мовою, таке інше. Хто до нас дружніший, хто рідше ставиться, той оригінальніші привітання записує, чи то не від того залежить? Я думаю, і від того залежить, але мене дуже тішить, що насправді ну, така велика увага до України є від наших міжнародних партнерів, перш за все цивілізованого демократичного світу, наших європейських партнерів, цивілізованого євроатлантичного світу, я би так сказав. І ну, Борис Джонсон, як людина достатньо креативна, я думаю, що він відзначився зі своїм урядом, дуже красиво привітав Україну, і перші слова «Слава Україні!» вони викликають величезну повагу до Великої Британії, до прем'єр-міністра. Дуже поважно, що королева, також королева Британії також привітала Україну, інші кермани чи інші лідери країн. І це є показ того, що Україна є на найважливішому радарі світу, що світ розуміє, наскільки важлива Україна сьогодні, і що від України насправді залежить мир і процвітання майбутнього. Ну, фактично формується новий такий цивілізаційний, нова цивілізаційна конструкція. За допомогою Росії, ну, якимось чином розбивається ця стара конструкція світу. Чи добре, чи погано? Ну, певною мірою погано, тому що ми не розуміємо, що буде в майбутньому. Але тільки невизначеність майбутнього може давати потенціал для створення чогось принципово нового. І на мій погляд, сьогодні Україна якраз є в центрі нових можливостей для формування принципово нової конструкції світу і цивілізованого і цивілізаційного вибору не тільки для України, а взагалі для того світу, який хоче бути цивілізованим і базуватися на міжнародних правах, правилах і повагою як до людини, так і до держави. Завершили ми нашу розмову на сьогодні. Політичний експерт Дмитро Васильєв, дуже вам дякую. Дякую. Лише розповім, власне, вже таке лунають новини, які стосуються ранкових подій. Зокрема, вже проаналізували журналісти фотографії, відеотрансляцію, хто прийшов на Майдан Незалежності, коли відбувалася Хода Гідності. Зокрема, були там побачені тимчасові повірені у справах США в Україні, Вільям Тейлор, як знаємо, попереднього посла відкликали, тобто завершилася її каденція, поки що нового не призначили. Також спецпредставник Держдепу Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер був присутній. Були присутні колишні президенти України, окрім Петро Порошенко не був на Майдані Незалежності, окрім нього відбувалося все. Також ми побачили, що були деякі міністри, зокрема міністерка фінансів Оксана Маркарова, яка, очевидно, залишиться у наступному уряді, який вже формуватиме «Слуга народу». Такі от новини. Далі ми будемо дивитися на Майдан Незалежності, будемо дивитися трансляцію звідти. Геть заповнений вже Майдан учасниками маршу захисників України. Все це будете дізнаватися в ефірі.